У семи людей, які з'їли суші в збережжі, виявили сальмонельоз. Це інфекційне захворювання. Про це повідомила головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Це як будь-яка інша бактеріальна інфекція, вона лікується і проходить. Якщо не лікувати, можна залишитися носієм на все життя. Нагадаємо, 12 серпня у збережжі відкрили новий суші-бар, а 13-14 серпня відвідувачі закладу звернулися до інфекційного відділення Збаразької центральної лікарні з ознаками отруєння. Зараз у стаціонарі знаходиться 38 хворих, з них 15 дітей, розповідає Оксана Чайчук. За її словами, знайшли ще 44 контактних особи, з яких 24 обстежились. В ході епідрозслідування встановлено і те, що є контактні особи, які залишалися вдома. Спочатку було 16 термінових повідомлень, потім кількість хворих зростала. І на сьогоднішній день у нас на обліку стоїть 44 також контактних особи, за якими встановлено нагляд і спостереження медичне. При появі симптомів вони також будуть госпіталізовуватись і їм буде надаватися медична допомога. Із контактних осіб – це працівники закладу ресторанного господарства, їх четверо, і 40 контактних – це з домашніх вогнищ. На дослідження відібрали 15 продуктів, а також питну воду, яка була у закладі, та воду з центрального водогону, розповіла Оксана Чайчук. Продукти харчування і сировина відбиралася як працівниками нашої установи, так і фахівцями Держпродспоживслужби. Очікуємо на результати Держпродспоживслужби і будемо також робити висновок спільний. Заклад зачинили на 10 днів, поки тривають дослідження, розповіла працівниця Держпродспоживслужби Ірина Баковська. За її словами, зараз спеціалісти визначають збудник. Далі потрібен день для його ідентифікації. Чи працюватиме заклад надалі, наразі невідомо, каже Ірина Баковська. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.